Друзі, вітаю, це мій Тихірай. І ось прийшла на полуничку. Вночі пройшов гарний дощик. Це та, що я раніше садила, а це та, що вчора висаджувала. Вся стоїть. Побачимо, що буде далі. Але думаю, що буде все добре. Ця гарна картопелька посходила. Ми садили тут дуже гарно покільчено, але тому і посходила. Бурячок кормовий тут теж гарний. Це теж картопелька, це розділяли трошки, 4 рядочки картопельки і бурячок. Це один сорт, не знаю, з тієї сторони бірочка, а це вже інший. Теж сходи, але тут гірше. Але різні сорти і різні сроки созрівання, то і тому і по-різному сходи. Цибулька, корчушка, дивіться, яка гарна. Все зеленіє, що то весна. Чеснику зими взагалі, дивіться, вже який гарний. І цибулька гарна. І тут я рядочок досаджувала, самий крайній ярий чесник. А тут, дивіться, яка капусточка. Не хочу відкривати, але дивіться, вже яка гарна. Тут дирка у мене порвалася, гроволокно. От і дерево подібне. Півонія розквітла. Красуня. Супер. А ось наше господарство. Все добре, ростемо. До речі, ніяких випойок, ніякого нічого. Цього разу навіть іноді я бувало, коли тільки вилупились, додаю трошки марганцівки. А цього разу тільки з криниці воду і все. І корма. Крупа і трошки стартового. І все. Ось звичайна вода. І все в нас добре. Ніяких антибіотиків, ніякого нічого. Зараз покажу, що вам менших. І ось наша малеча. Це вже 2-3 доби їм. Всі здорові, живі сьогодні. Перестеляла, насипала їм соломи, щоб не гратися з пелюшками. І вони себе почувають дуже добре. 28 штук є. Так що будемо сподіватися, що всі і залишаться живі. Друзі, пройшов дощ і подивіться, що на листі. Я не знаю, що це таке. Зразу побачила на кульбабі, а це дивлюсь на всьому. Це ж не від землі, ну, це високо вже. І що це таке, я не знаю, що це за дощ. Дивіться, всі рослини такі. Як чимся покропили, наче. В різних місцях. Друзі, може це виглядає, як на те ще й мою банячку. Але не можу пройти цю ситуацію без уваги. Сьогодні вранці проснулась, подивилася в вікно, і якесь таке в вікні світло було грязно, рожево-сіре. Ну, незвичайне, як завжди. Ну, але якось встала, пішла займатися своїми справами, все. І вже після обіду пішла рвати траву для курчат. І дивлюсь на кульбабі, якась як не то біле, не то коричневе, якийсь такий як наліт, як присипано чимся. Спочатку подумала, там дорога недалеко і може ну, з дороги нанесло та й тому таке. Заходжу в двір, чомусь коли виходила не бачила, але коли вже заходила до двору, дивлюся на півонії, такий самий наліт на листі, потім на трояндах, я виставляла відео, так що ну, ви вже побачили це. Потім дивлюся і на бругманці, і вона вища, і теж ну, все в такому нальоті. І я зняла, ну, зафіксувала, як кажуть. Потім через деякий час дзвонить чоловік, він в другій області знаходиться, говорить, ти бачила, який дощ був? І я зразу думала, що може ну, такий здоровий якийсь дощ, такий неймовірно великий, що ну, здивував його. А потім здогадалася, що це не тільки в нас, це всюди таке. Він каже, подивись TikTok, що там пишуть. Я як зайшла, це звичайно кошмар. І розповідають, що Сахари, пиль. Я не знаю, я в цьому не розбираюся, але, друзі, вибачте мені, де Сахара, де ми? Хто мене дивиться з других країн, напишіть, у вас теж з Сахари прийшла пиль. Я не знаю, ця війна
Ну, люди самі себе унічтожають. Я не розумію, як можна оце таке чудить, оце таке робить. Ну, самі себе гробить. Не тільки ж в нас, ну, наслідки від цього. Це йде по всьому світу. І не знаю, це просто кошмар. Я колись дивилася передачу, якусь, я не пам'ятаю, як називається, ще до війни, мабуть, ще до ковіда. І говорили, що в 20 якомусь році, я просто вже не пам'ятаю, я тоді на це не так звернула увагу, що південь України затопить. Я просто, ну, послухала, думаю, та бред якийсь. І дивіться, Каховську зірвали, затопило південь України. Дивилася про, що є такі організації, я не буду називати, як багато хто чув і знає, що вони вирішують все, що як де робити, і війни, і все на світі. Але мені так здається, невже ті люди, які цим займаються, думають, що, ну, уніштоживши нас, вони залишаться і їм буде добре. Розповідали, що вони десь там, що вивчають другі планети, де можна буде жити, де можна буде, ну, перебратися із Землі на другу планету. Навіщо? Невже в нас така погана планета? Невже ми не можемо піклуватись про свою планету, щоб вона була здорова, зелена, щоб ми на ній жили процвітаючи? Вони так само переберуться на другу планету і опять вже будуть воювати за владу, за гроші, за все. Не зможуть поділити там нічого. Я не знаю, це влада і гроші, це гублять весь світ. Друзі, напишіть свою думку. Мені дуже цікаво, я не знаю, якщо мене не заблокують за це відео. Але, ну, просто смішно оце слухати і дивитися. І дуже шкода, що, ну, ми сидимо на тій гілці, яку ми самі пиляємо. Навіщо ми самі себе гробимо? Хочеться жити, радуватися життю, а не думати, що буде завтра, що буде сьогодні і навіщо це все. Так що, друзі, дякую за увагу, вибачайте за емоції, ну, просто не змогла стриматися. І по радіо говорять, всюди говорять, і з Сахари до нас пиль прийшла. Чому вона раніше не приходила? А якщо і так, то якісь вже йдуть зміни в нас в кліматі, що аж оттуда до нас дійшло це все. Так що, вибачайте, до нових зустрічей, пока!